на календарі 27 жовтня, вівторок. Сонце зійшло о 6 годині 25 хвилин, захід о 17 годині 46 хвилин. Місяць у Тельці, йде 16-та місячна доба. За народним календарем 27 жовтня вшановується пам'ять преподобної Параскеви Сербської. У народі її називали «грязнухою» і вважалася вона заступницею жінок. Як правило, погода на Параскеву була мінливою. На грязнуху не буває сухо. Якщо було сиро і грязно на вулиці, то вважалося, що до справжньої зими залишається 4 тижні. А ось якою буде погода 27 жовтня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 27 жовтня 2015 року у Миколаєві та області перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Вітер північно-західний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 770 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 75%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 4, плюс 5, а в день – плюс 9, плюс 11. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 7, а в день – плюс 10, плюс 11. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. В цей день вам не доведеться довго з'ясовувати стосунки з вашими колегами. Хоч деякі розбіжності щодо робочого процесу у вас будуть, і не маленькі. Хтось із вас обов'язково піде на компроміс, і краще б, щоб це були ви. Інакше проблем може бути набагато більше. Тельці. Сприятливий день для полювання за чимось, що дуже непросто здобути, або за кимось. Нині ваші шанси досягти успіху досить високі, хоча методи доведеться використовувати нетрадиційні. Близнюки. Сьогодні у вас буде виходити все не зовсім так, як вам хотілося. Тому, плануючи свої дії на цей день, постарайтеся передбачити всі несподіванки і запобігти їх появі в міру можливостей. Інакше наслідки можуть виявитися невтішними. Раки. У професійних справах плануються істотні зміни. Через низку досить неприємних і вже, звичайно, непередбачених причин ви будете змушені відмовитись від проєкту, який був готовий майже наполовину. Не шкодуйте про це, скоро ви отримаєте набагато більш вигідну пропозицію. Леви. Сьогодні вам варто бути як можна більш дружелюбними, відкритими і усміхненими, з колегами і не тільки. Головне, робіть це щиро, а потім ви і самі побачите, що і люди вам посміхнуться у відповідь. Діви. Сьогодні будьте скромнішими, ніж завжди. Вам у цей день не слід особливо багато виступати. Тим більше, якщо обговорювана тема не стосується вас і ваших повноважень. Не вступайте в дискусію тільки заради того, щоб вас помітили. Так навколишні помітять лише вискочку. Терези. Сьогодні дуже небезпечний і нестабільний день вашого бізнесу. Дуже ймовірно, що станеться розрив дуже міцних зв'язків з вашими постачальниками або партнерами. Такий кризовий момент вам допоможуть пережити ті, кому ви незаслужено приділяли мало уваги. Скорпіони. Сьогодні вам належить виконувати безліч нецікавих і неприємних для вас завдань, однак вони будуть частиною ваших безпосередніх обов'язків, тому навряд чи вам вдасться їх позбутися. Хіба що згадайте досвід Тома Сойера і використовуйте його за призначенням. Стрільці. Сьогодні вам в голову абсолютно несподівано прийде думка, яка занурить вас в жах, проте змусить серйозно замислитись і навіть записати її на самому видному місці, щоб не забути потім поділитися з нею людьми більш компетентними в даній галузі, якщо ж духу вистачить, зрозуміло. Козероги. Ви довго наважувались показати всім, на що ви здатні? Сьогодні ви будете нарешті готові взяти на себе ініціативу і проявити свої лідерські якості. Головне для вас – це не переоцінити свої можливості і звертати увагу на рекомендації колег та поради друзів. Водолії. Сьогоднішній день буде для вас дуже плідним, але вам доведеться попрацювати над собою. Педантизм – штука непогана, але не дозволяйте йому переходити в дріб'язковість. Постарайтеся бачити картину того, що відбувається в цілому. Риби. Сьогодні зірки рекомендують вам все перевіряти і перевіряти. Чим менше ви будете довіряти собі, своїй інтуїції і своїй непогрішності, тим менше неприємних наслідків буде утворюватися для вас, для вашої кар'єри і для вашої фірми. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!